Хто зверху? Телеведучий Олександр Педан уперше запрошує в гості і знайомить із дружиною. Чому шоумен тривалий час приховував свою половинку? Скільки грошей витрачає на власні екстремальні захоплення? Та які екзотичні страви готує? День усіх закоханих в однієї з найміцніших пар українського шоу-бізнесу. Ексклюзивно у Світському житті. Ось вона картина «Тато може». Вітаю, привіт, Олександра Педана з дітьми. Лєра у свої 14 також любить кататися на гойдалці, як і малий у свої 2. Знаєш, всі хочуть уваги. Насправді, скільки б тобі не було, 2 або 14, все одно ти хочеш уваги. Все? Більше тебе розгойдати? Бачите, це ж міг син не стримав. Давай. Ти мріяла про молодшого брата? Вона намалювала якось картину, де лелека несе дубах, і написано «братік», саме «братік». Але це ти ще була зовсім маленькою, напевно, так? Ну, скільки ти була? Клас третій. І у нас на холодильнику висіла, знаєте, як там дошка мрій, як називається? Дошка бажань, от у нас висів братик. Ну і зрештою… Візуалізація бажань. Лелека приніс. Коли народилася Лєра, ти так само багато часу їй приділяв, як зараз сину? Чи ти молодим батьком був зовсім іншим, ніж зараз? Каюсь. І зараз про це шкодуєш? Шкодую дуже сильно. Насправді, і Лєра це знає, ми говорили на ці теми. Насправді, в той момент, коли Лєра була в віці Маріка, я думав виключно про кар'єру. Тоді був Comedy Club Україна, потім підйом. І я працював і вдень, і вночі. І окрім того, я не був готовий як батько. Знаєш, як було? Я приходив під ранок з роботи, Лєра прокидалася на світанку і вилазила на мене, на мені стрибала, відкривала мені очі і казала: «Даляй, сталяй! Даляй, сталяй!» Вона хотіла уваги. А я трупіком лежу і просто прикидаюсь мертвим. Знаєш, ця гра, коли прикинься мертвим, можу не зрозуміти. От, дійсно, мені дуже шкода. Насправді, але ну, такий був час і так треба було. Я потім надолужив, їй зараз 14 років, і ми багато проводимо часу разом. Ну, єдине, що вона виглядає доросле. Ну, так. І я коли виставляю фото в Інстаграмі разом з Лєрою, в мене є спеціальний хештег. Я пишу «Моя донька». А не те, що ви подумали. І люди все одно пишуть: «А не замолода для тебе? Не знайшов собі молодуху?» Люди хочуть і бачать те, що їм треба. Та, моряк? Сенсація у програмі «Світське життя», тому що Олександр ніколи в житті не показував свою дружину загалу. Ну, на телебаченні, принаймні. На телебаченні теж ні. На телебаченні так, ніколи. Я ховав її. Чому? Спочатку було так, що в камеді вимагалося, ніби він не одружений. Не знаю, чи то насправді так було, чи то, можливо, молодість. І ця легенда була особисто для мене. Ага. Він не одружений, значить, жінки немає. А потім якось так звикли, і ніби вже він і одружений став для всіх, але все одно залишилось, як є. У цю квартиру ви переїхали з народженням Марка. Проведіть екскурсію, розкажіть, покажіть. Дискобол – це чия ідея? Моя. Декілька років назад побачила таке в одній з передач і запам'ятала, думаю, все, в наступній квартирі в нас буде дискобол. Дуже круто, от Новий рік чи якесь свято, інколи просто зранку немає просто настрою. Просто зранку встав і свято. І в нас ще там от в сані є куточок, де він музику нам… З вінілом. З вінілом. Це вже моя фішка. І ми включаємо тут, там. Це ж Леон Бріджес. Це подарунок. Це подарунок, чи це була мрія купити саме вінілову програму? А, жінка. Це подарунок? Подарунок? Так. Я думала, він так, спільний. Ти розумієш, ми так… Це була мрія? Так, я дуже давно хотів вініл, але ми так давно живемо, що насправді в нас більшість дорогих подарунків купується разом. Ну, звісно, дівчата могли б мені подарувати вініл, але вони подарували б не такий, як я хотів би. Окрема стаття витрат у родині – це хобі Олександра. Серфи зберігаються і мають почесне місце у квартирі. Я живу, в мене тут один, на паркомісті є ще один, два серфа. І… Так? Сноуборди, і кайти. Сноубордів, не знаю, 4-5, напевно, що. Якщо не більше. Я навіть, так, кайт…
Ой-ой-ой. А просто він постійно хламає, купляє нові. От як в Хмельницькому, де взагалі моря навіть немає, не кажу вже про океан, міг народитися український серфер. Кажу, Саша, звідки це в тебе? Ну, добре було б, якби ти город хотів там, да, там, я не знаю, ну, до землі тебе б тянуло. Там це звично для наших людей було. Ну, звідки? До океану. Да, чому? Тролі, два троля. Сашко, можеш нам продемонструвати? Це ж серфінг, бачиш, на ньому можна лежачи розгрібатися, наприклад, і вставати, і пробувати так само, як на серфі, от, балансувати, от я їду вже. Дякую, жінка, бачиш, ще й руку подає. Я так і на серфі катаюсь, падаю, а мені жінка руку подає. Молодець, молодець. Дякую. Будь обережний. Будь обережний. Браво. Чи відчувається зараз перехідний вік у Лєри? Тому що 14 років – це, ну, для батьків, як правило, це найважчий період. Нас є для дитини теж. Експерт Інна, вона вчитель англійської мови, як я з педагогічної освіти. Інна, знаєте, зі своїми завжди важче. В нас зараз таке розподілення в сім'ї. Я поганий поліцейський, Саша добрий. Пірсінг, наприклад, от у нас вже зміна в вусі, ось у нас є ось тут пірсінг. Ага, ну батьки дозволили. Звичайно. Я знаю, що почув, вони хочуть тату вже бити. Хочеш на тату? День народження. Вона вже дуже маленька і того, що в мене шрам на пальці. На пальці ти, да, хочеш? На, а у вигляді чого? Сердечко. Ад. Поки що. Ні, ну, сказав тато, папа. Ти себе бачив? Сказав тато. Я почав бити тату в 30 з гаком. Але дуже продуктивно. А у мами є тату? Є, в мене теж є. Я їй завжди кажу, що от не можна чіпати лице, на лиці нічого не робимо, ні тату, ні пірсингів, нічого такого. А якщо дуже хочеться, ну якби збити оскомину, вушка, будь ласка, спочатку видно, потім не видно. Якщо це манюсінька тату і в неї от воно прям відляже, хай буде. Це, напевне, через те, що я на практиці бачила варіанти, коли не дозволяють дітям, і вони вдома самостійно роблять пірсінг язика, роблять тату десь там в гаражах. Повірте мені. Розкажи татуха, яку ти бачила в хлопчика. Да, там. Гроб. Гроб на руці там. Хлопчик набив, щоб батьки не дозволяли, він собі набив. Папа військовий не дозволяв, а він гріб зробив такий і написав «Сім смерті, скелет, ніж». Ну, дуже страшно. У Лєри багато речей в гардеробі. Хто лідирує в вашій родині по кількості речей в гардеробі? Папа, мама, Саша, тато. Папа, Саша. А ще ми часто з папою міняємося одягом. Да, у нас останнім часом така фішка. Лєра – сучасне покоління, в них в моді оверсайз. І тому в нас всі джинсові куртки, якісь там жилетки, кофти, сорочки. Лєра спокійно в мене бере і носить. Ну, не тільки я в нього беру, він ще в мене бере. Один раз було. Мені друзі заходять в інстаграм, дивляться папин пост і пишуть мені людей, здавайся на це, Лєра, твій папа вкрав тебе кофту. Рожеву кофту, мою люблю. Мені треба було заради фотки рожеву кофту, ну щось таке, типу, інфантильне. І я взяв Лєрину. Але це було раз. Рожеву. Ну, ще один раз сорочку прав, але не носити, а так. На українському телебаченні ти не вів хіба що кулінарне шоу, але так я бачу, що всі для цього можливості є. Мені по барабану, що вести, я такий універсальний солдат. Добре, що ми готуємо? Ми робимо качку по-пекінськи. Ну, власне, качку я вже поставив, вона вже допіклась. Хочеш покажу? Так. Да. Клас! Поки нас чекав, маринував, вночі не досипав. Правильно. Перше, ти маєш на ніч поставити качку в алкоголі, залити її алкоголем. Небагато, там 50 грамів, чимось міцним. Але не горілка, щось смачніше. Конячок, віскі, щось таке. Але найголовніше, що в качці по-пекінськи, це соус. Зараз ти його готуєш? Так, да, я буду готувати соус, а ви будете готувати, ну, власне, весь перформанс. Тому що ти ж пам'ятаєш, це як те, подивити? Це те, що має загортатися в млинці. Молодець. Це нарізає. Отже, соус. Беремо трошечки качиного жиру, який в нас є після качки. Далі вичавлюємо два апельсини, соєвий соус і потім додаємо мед. І це все ми маємо випарити. І воно має трошечки загуснути і буде просто бомба-ракета. Так, ну що має мій дочок? Це наша домашня качка, це моя бабуся виростила. Серйозно? Так. Да. Знала бабуся, що вона ростить її для качки по-пекінськи.
А вони дуже люблять Сашу, і вони кажуть, ой, ще передамо вам качки, Саша їх так любить, він так їх їсть. Мене люблять бабусі. Дуже смачно, молодець. Угу. Чи-чи. Як в пікіні. Да, я старався. Ви у шоу-бізнесі одна з найміцніших пар, тому що ви разом вже 15 років. Ми броня. Так, ну і нещодавно було кришталеве весілля. Ти ж бачиш, які я бокали. Кришталю надарували. Давайте за це, власне, піднімемо келихи кришталеві. Дякую. Як святкували? Якщо келихи надарували, то святкування, зрештою, відбулося. Весілля ти робиш перше. Гей, як ми, столовці Хмельницького національного університету. 120 чоловік, ага! Нічого собі, тобто у вас було весілля-весілля таке? У мене 30-40 чоловік тільки КВНщиків було. Ага. Ну, а бабушки? А як? А вся родина? Родина. Родина з'їхалася, тамада розповідав. Знаєш, яка в нас була пісня? «Білий лебідь на пруду». Ми навіть пісню не обирали. Діджей, що поставив, той поставив. Я коли дізнався, що я танцював під «Білий лебідь на пруду», сам мало не застрелився. А тоді було якось весело. Так от, ми зібрали друзів, ми знайшли такий креативний фуд-простір, де були тільки ми, і у нас був кулінарний майстер-клас. Взагалі-то, коли ви побралися, тобі було 22 роки. 21. 21. Лера народилась 22. Дівчата, як правило, у цьому віці вже більш дорослі, а хлопці 20-річні – це люди, в яких вітер в голові, для яких діти не першочергово – це точно. І взагалі, який шлюб? Шлюб – це тільки хіба що в паспорті. Вип'ю вина. Ні, ну насправді в той час всі так одружувалися, ніби це було звично і нормально. Всі мої подруги вже були заміжні. І тому, коли от прийшов цей час, нам почали зі всіх сторін натякати про те, що час прийшов. Тобто і свиня там вже в селі вирісла. Да. У мене села не було, я не розумію цих натяків, ці прикольчики. Ми приїжджаємо до Іни в село. І до мене всі бабусі, дідусь такі, ну то що, ми ріжемо свиню на літо? Свиня вже є. Я кажу, ріжемо! А це ж значить що? Ріжемо свиню на весілля. А я звідки знаю ці ваші прикольчики? Я такі, а бачиш, що дні бум-бум. І рік наступний мав бути... Високосний рік, ти ж розумієш? А це не просто, його ще називали рік вдови. І тому це подвійно було якби не в Сашину користь. І вже всі друзі, і всі родичі, ну так, вже нам навіювали, натякали. Що навіть я зрозумів. Так, і Санек зрозумів. Йому краще напряму казати, але він зрозумів. Лютий такий романтичний місяць віднедавна, і для українців також. Класний маркетинг, супер. День Святого Валентина. А ви, до речі, святкуєте? Нам, українцям, де тільки привід посвяткувати. Ей-гей! Я завжди стараюсь навіювати чоловічку своєму, що я хочу, який сюрприз романтичний я хочу. Якщо бачу, що не розуміє, кажу напряму, оце і оце, там і там. Мені цей сюрприз не псує, ти знаєш. Ми давно разом. Ти розумієш, якщо якісь дорогоцінні сюрпризи, то краще зробити, напевно, що його вже вдвох, щоб Інна обрала, і вона носила ті сережки, чи то намисто. Пам'ятаєте, там подарував він сережки, надивиться так, каже, ну ти можеш їх поміняти, тепер я люблю тебе ще більше. Так і тут. Хто в вашій родині зверху? Хто голова, а хто шия? Ми міняємося. Ми сучасна сім'я. Ми не любимо одну позу. Це я вголос сказав. Ми сучасна сім'я, ми любимо експериментувати. Добре. Нема такого, що я сказав. Я сказав. Міцний стіл. Класно звучить. Я сказав. Ви дуже гостинна родина. Нам дуже приємно поспілкуватися і познайомитися нарешті з Інною. Дякую за те, що запросили. Навзаєм. І з Днем Святого Валентина. І тебе вітаю. За вас. Дякую. Дякую. І свято.